буде лепка з жгутов, з колбасок по-простому. Ми беремо глинку і розкатуємо колбаски. Колбаски нам потрібні тоненькі, десь 0,5 см. Вона у нас не сплющувалася, не була квадратною. Ось ми розкатуємо поступово і якби більшу плоскость таку. Закринаємо рукою. Поступово так глядимо, де у нас там хапає, де не хапає товщині. Ми можемо загоді накатати з таких жгутиків шмат і покласти їх у пакетик, так, щоб вони не сохли у нас. Ось. І тепер ми починаємо ту колбаску закручивать у спиральку. Это будет дно нашего яйки. Ось я так приплюсилася один на одного. А далі починаємо піднімати стінку. Ми просто якби заходимо кришку наверх. Кришку наверх і у сторону. Так, то есть, ось, наша колбаска скончилась. Жгутик. Ось такий початок. Ось. І покуль глинка мягенькая, ми яе размазываем так, чтобы у нас колбаски злучились одна з одной у такую одну стенку. Трошку додавать вільготі. Ось так вот. Так. Мы повеличивали кожный наш виточек спиральки. Теперь мы нашу форму, да, її будемо, вона у нас повеличується спочатку, після звужається. Ось він, кожний виточек, кришечку меншенький. Хутко. Такую цельную стеночку. Можем внутри трошку здесь подтиснуть, да, форму подправить. Так, ось на поколь. Вельми старожитний спосіб. Так ліпили люди, коли ще гончарного кола не було. Глинка повинна бути м'ягенька. Ось поступово звужаємо. Ну, ще поки що покинемо тут кавалочок. Так. Я подкладаю пальчик знутрі, щоб так, упевнено можна було тиснути. Зараз ще поки у нас є уваход внутрь, ми подравниваем. Даем форму. Так, и не забыть пару кавалочков мы покидаем внутри, как у нас пошла была разгодочка, а не просто яйка. Так, и теперь мы осторожненько завершаем.
Так само поглядим, где у нас тут такие больше неровные места. Можно еще загладить. Можно нават пройтись губкой. Это такое каменное. И так само дірочку. Можна подумати, який буде орнамент. Ось у нас є такі подказочки, да? Несколько варіантів, які узорчики, які елементи узору можна використовувати. Так, це у нас може бути зорочка, можуть такі кривулі бути, зустрічаються на яйках, на пісенках. Такі єлочки, соніка, галіночки, сполучення різних галіночок. Такі вельми цікаві узор, як 3 узровні світа адлюстровує. Да? Ну, тут такий варіантик так само. І можна по-разному сполучати. Узорчик ми можемо гострим кончиком наносити, можемо там стрижнем, наприклад, можемо щось відтиснути. Ось, і можна таким гладеньким, кругленьким пачком так само наносити. Ну, що ми тут зробимо? Так, і, наприклад, тут такі кропочки поставимо. Можем попробовать, може, кривуленьку такую вот спробуем. Серединку. И тут. Вона може кришку зручнее, коли трошки підсохне. Или просто как показать я уже одразу. Так. Штучка. И вниз. Кнопочку такую. Это мы наносим сильно не натискаючи, как только на поверхню. Можем там еще яких таких штучек додать. Косочек, наприклад. Ось так. Ось що у нас у виніку атрымалася. 2 таких яйки. Гэта мы рабілі з дапамогай гіпсавай формы, а гэта спосабам лепкі са жгутоў ці з калбасак. Цяпер іх трэба высушыць. Калі высохне, оно посветлее, такое твердейшее. Ну, пасля пала оно стане таким рыженьким. Так. Можна таксама, калі ёсць магчымасць, палівай аздобіць. Так. Ці падтанировать нейкай фарбочкой. Можно оставить такое терракотовое яйко. Цікаве. Ці затерці фарбочку у наши придрапанные рисочки. Все.